Зубожіння на межі занепаду і забуття. Ще донедавна один з лідерів вітчизняного спорту, академічне веслування, успіхами і досягненнями якого та завойованими перемогами і розмаїттям нагород різного гатунку, здобутих на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи, по праву пишалася Україна, нині переживає один з найкритичніших моментів у своїй історії. Красномовним свідченням тому став останній чемпіонат України, змагання кофіншували на веслувальному каналі нашого міста і зібрали всього лише 120 учасників, тоді як, наприклад, в регаті подібного формату обласного масштабу їх було на 50 більше. На думку багатьох, тенденція стрімкого падіння, про що свідчать жалюгідні підсумки виступів українських академіків на міжнародній арені, спостерігається протягом останніх 2 років. Воно пов'язане не тільки з болючим процесом зміни поколінь, але й з чварами у середині Національної федерації, де у ході декількох звітно-виборчих конференцій і безкінечних судових процесів ніяк не можуть визначитися з її керівництвом. З іншого боку, головні тренери обох збірних команд країни чоловічої і жіночої привласнили собі право ручного управління проведенням усіх чемпіонатів, куди свідомо не запрошуються лідери, що позбавляє турніри змагальної складової, а з нею і природнього відбору за спортивною ознакою до головної команди країни, що у свою чергу породжує інтриги і ділить веслувальників та їхніх наставників на 2 табори – покірних улюбленців і наближених до керманичів національної збірної, і незгодних, хто позбавлений їхньої уваги, а з нею і відповідного фінансування та всього такого іншого. Нету прозрачної системи. Вот, есть заангажированность спортсменов, и в связи с этим мы видим, что люди теряют мотивацию многие, потому что если они не приближены к тому или иному главному тренеру, они не могут достичь результатов, потому что они перестают финансироваться, они ставятся в другие условия, отличные от других спортсменов. И это привело вот к тому, что мы имеем. То есть у нас на сегодня чемпионат Украины основной на отбор на чемпионат мира. Вот, в нем принимают участие там, порядка там, 120 человек, а у нас в чемпионате области принимают участие 160 человек в юношеском. Поэтому мы имеем системный кризис управления командой, 2 главными тренерами, ну и гостренером в том числе, скажем так. Поэтому, исходя из этого, нам надо выходить из этой ситуации, проводить нормальный отбор на тренерское место, вот, чтобы команда управлялась, и спортивный принцип соблюдался, и финансирование соблюдалось по спортивному принципу спортсменов. Звісно, подібне не додає оптимізму і самим спортсменам. Навіть якщо ти став чемпіоном України, золота нагорода ще не гарантує тобі місця у національній збірній. Здалося, що подібними думками переймався на найвищому щаблі п'єдесталу пошани і досвідчений Артем Мороз з Дніпра, який в екіпажі чоловічої вісімки виграв заїзд у цьому класі човнів. Загалом він задоволений виступом і результатом, втім було помітно, що його щось турбує. Все вийшло, ми свої цілі, задачі виконали. Поставленные перед нами. Мы прошли все этапы отбора, все положения мы соблюдали, отгонялись во всех классах, выиграли 2 класса. Теперь надеемся на тренерский состав. Они примут правильное решение, усилят 8-ку и как бы, мы готовы показывать себя на международной арене. Наразі титулований легендарний наставник, заслужений тренер України Володимир Морозов, який підготував екіпаж жіночої четвірки парної олімпійських чемпіонів Лондона 2012 року, був дещо стриманіший у своїх прогнозах. Попри вище згаданий процес зміни поколінь, кризу у вітчизняному академічному веслуванні поглиблює і далека від стерильної його внутрішня кухня. Так, з низки різних причин, серед яких, звісно, одвічна фінансова, а також і не вражаючи результати останнього чемпіонату України, національна збірна на майбутньому чемпіонаті світу, що відбудеться наприкінці вересня поточного року в американському місті Сарасоті, змушена буде виступати у неповному складі. Везти нікого, а на туристів і без того не вистачає коштів. Навірно, все-таки на чемпіонат міра ми поїдемо з сокращеною командою, і цей рік буде неповна команда виступати. А з наступного року ми сподіваємося на молодіж. Тут зараз 4-ка приїхала, молодіжна 8-ка. Зарекомендовала себя на чемпионате мира неплохо. Поэтому думаю, что за год, за два мы постараемся поправить эту ситуацию. И к Олимпийским играм уже будем иметь несколько экипажей, которые будут претендовать на что-то.